Народна хореографія, українська пісня та допомога армії. Благодійний концерт «Танцюємо на дрон» відбувся у Кропивницькому. Організували захід «Просто небо» на театральній площі. Виступ творчих волонтерів бачили наші журналісти. Близько сотні дітей взяли участь у благодійному концерті «Танцюємо на дрон» у Кропивницькому. Ініціатор заходу – народний хореографічний ансамбль «Світанок». Майже 20 років його колектив представляє українську культуру на світовій танцювальній сцені. Сьогодні ми будемо показувати 13 номерів із багатьох, які танцюють дівчата, або там, де беруть участь дівчата, тож майже всі номери я буду танцювати. Потрібно нагадувати, яким є наш український народ, які наші традиції, українську мову, і потрібно збирати і допомагати нашим ЗСУ. Виступати вирішили саме на вулиці, щоб якомога більше людей подивились на народний український танець. Сьогодні дуже багато сучасної хореографії є. Я хочу, щоб люди бачили український танець, щоб люди розуміли, заради чого борються наші воїни зараз. І, звичайно, хочемо трошечки допомогти Збройним силам. Під час війни колектив «Світанку» продовжував працювати. Репетирували у бомбосховищі, створювали постановки та шили костюми. За півтора роки дали 14 благодійних концертів. Діти дуже мотивовані, тому що у багатьох сім'ях є члени сім'ї, які безпосередньо служать нашим Збройним силам. І тому діти дуже сильно мотивовані. Якщо це волонтерська допомога, ми як творчі волонтери, залюбки, завжди допомагаємо в таких проєктах. Ми знаємо, що ми танцюємо для того, щоб допомогти ЗСУ, для того, щоб швидше вже наступила перемога. На благодійний концерт завітала сотня людей. Дуже важливо підтримувати дух наш, щоб ми бажали скорішої перемоги нашої. І чим можемо, допоможемо. Концерт благодійний, щось будемо здавати на дрон. Внучка моя виступати сьогодні буде. За пару годин танцівники зібрали на потреби армії понад 20 тисяч гривень. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини.